Сьогодні хочу особливо відзначити нашу співпрацю з Німеччиною. Крок за кроком виконуються наші домовленості з паном канцлером Шольцем. Дві нові пускові установки «Аріс-Ті» доставлені в Україну. Це потужна і дуже потрібна система ППО. Дякую Німеччину за допомогу в захисті від російського терору. Сьогодні моїм указом введено в дію рішення РНБО щодо підсумків перевірки воєнкомів і загалом роботи центрів комплектування, повна заміна керівного складу. Воїни, які реально пройшли бойові дії, які реально розуміють, як і кого треба відбирати для наших сил оборони та безпеки, саме такі воїни будуть керувати роботою територіальних центрів комплектування.